Ну і зараз передаю слово В'ячеславу Цимбалюку, який розкаже останні новини спорту. Доброго ранку. Вітаю, Настю. Попри те, що весь світ зараз живе футболом, ми розпочинаємо з боксу. Фінальний поєдинок всесвітньої боксерської суперсерії між українцем Олександром Усиком та росіяном Муратом Гасієвим відбудеться 21 липня у Москві. Про це офіційно заявили організатори суперсерії. Нагадаю, бій Усик-Гасієв мав відбутися у Саудівській Аравії 11 травня, однак був перенесений через травму українця. Хоча вже тоді подейкували, що росіяни будуть щосили прагнути провести фінал у себе. У поєдинку з Гасієвим Усик має нагоду не лише зберегти свої два чемпіонські титули у важкій вазі, а й здобути ще два пояси за версіями WBA та IBF, а також кубок Мохаммеда Алі і пояс від всесвітньо відомого боксерського журналу «The Ring». Тим часом на футбольному чемпіонаті світу після дня сенсацій фаворити знову продемонстрували прогнозовані результати. Збірна Швеції завдяки голу Гранквіста з пенальті взяла гору над Південною Кореєю 1-0 разом з Мексикою очолила групу F, а ось Німеччина та Корея ділить останню сходинку. У квартеті G лідерство після першого туру захопили фаворити. Бельгія прогнозовано розгромила Панаму 3-0. Дубль оформив Лукаку, ще один м'яч на рахунку Мертенса. А ось для Англії старт на Мундіалі проти Тунісу вдався не таким легким. Після швидкого голу Кейна Туніс це відігралися і тримали нічию аж до останніх хвилин, аж поки у доданий арбітром час Харрі Кейн не оформив дубль і вирвав перемогу для Англії 2-1. Ми намагалися створювати хороші моменти, а не просто закидати м'яч у штрафний майданчик суперника. Я радий за Харрі Кейна. Він може пишатися, що його голи принесли перемогу Англії на чемпіонаті світу. Сьогодні двома поєдинками завершується перший тур групового етапу чемпіонату світу. Одразу ж зіграють перший матч другого раунду. Останніми розпочинають чемпіонат представники групи H – Колумбія проти Японії, а Польща зіграє проти Сенегалу. Єдиний представник Європи групи H – Польща – готується до свого першого матчу на Мундіалі не в оптимальному складі. Безглузду травму просто на тренування отримав Каміль Глік. Футболіст Монако ще два тижні тому намагався вдарити через себе і ушкодив спину. Нині Глік уже займається з усіма, але ще не гарантував собі місце в складі на матч проти Сенегалу. Каміль – справжній боєць. Він робить усе, щоб якомога швидше відновитися. Тренується по кілька годин на день. Але остаточно я вирішив, хто зіграє лише перед матчем. Також невідомо, хто стоятиме у воротах поляків – Войцех Щесний чи Лукас Фабіанський. Через 16 років повертається на чемпіонат світу Сенегал. Ба більше, їхній наставник Алью Сісе – єдиний африканський тренер на Мундіалі, тому прагне залишити по собі яскравий слід. Він був частиною тієї команди, яка 2002 року у матчі відкритті приголомшила Францію 1-0 і дійшла аж до чвертьфіналу. Амбіції Сісе – виграти чемпіонат світу. Я думаю, африканський континент переповнений талантами. Так, на цьому турнірі наші команди поки програють, але це не тисне на нас. Я абсолютно впевнений, що Сенегал чи Нігерія чи інша африканська збірна одного дня виграє чемпіонат світу. Під психологічним тиском готуються до першого матчу японці. В Осиці стався потужний землетрус, а на додачу вночі в готелі команди в Саранську спрацювала сигналізація. Це продовжило цілу низку психологічних потрясінь гравців, адже за два місяці до старту турніру пішов у відставку Вахід Халілходжич. Керуватиме синіми самураями в Росії буде колишній гравець збірної Акіра Насіно, який провів всього три матчі. Але Японія має досвідчену команду. В складі три гравці, які зіграли за національну збірну понад 100 поєдинків, а 11 гравців, які приїхали в Росію, грали ще на останньому чемпіонаті в Бразилії. У головного тренера Колумбії Хосе Пакермана проблеми. Зірка Хамес Родрігес може пропустити перший матч. Найкращий бомбардир попереднього мундіалю пропустив навіть останнє тренування. У нього травма литки. Це не може не тішити японців. 2014-го вони програли в групі саме колумбійцям 1-4. І тоді Родрігес забивав. Втім, тренер не бачить проблеми. Гравця Баварії є ким замінити. Також повертається на чемпіонат Фалькао. Радамель через травму пропустив попередній мундіаль, але тепер добре готовий. Останній матч дня – Єгипет-Росія. Єгиптяни в першій грі мінімально програли Уругваю 0-1, але тоді не виступав Мо Салах. Гравець Ліверпуля уже готовий до матчу, тому на росіян чекає потужна збірна, а не виснажена Саудівська Аравія. Андрій Ковальський, факти, ICTV. Еліна Світоліна та Леся Цуренко сьогодні зіграють свої перші матчі на трав'яному покритті в сезоні. Обидві стартують на турнірі в Бірмінгемі. Світоліна, яка отримала від організаторів другий номер посіву, у першому колі гратиме з хорваткою Донною Векіч, а Цуренко з британкою Гізер Вотсон. У чоловічій сітці не відчув проблем в стартовій грі перший номер змагань Марін Чіліч. Хорват не помітив на корті іспанця Фернандо Вердаско, на якого витратив близько години і два сети – 6-3 і 6-4. Наступний суперник Чіліча – Жіль Мюллер з Люксембурга.
Триразовий володар титулів Гренд-Слем Стен Ваврінка повертається до активної гри після двох операцій на коліні. Швейцарець давно не виступав і нині лише 261-й на планеті. Але попри це легко пройшов британця Камерона Норрі 6-2 та 6-3. А головні фаворити травіного сезону розпочали боротьбу за 2 мільйони євро призових на тенісному турнірі в німецькому Гале. Сьогодні зіграє свій перший матч лідер посів Роджер Федерер, а тим часом дворазовий півфіналіст цих змагань Кеї Нісікорі одним з перших вийшов у друге коло. Японець за 82 хвилини вибив німця Матіаса Бачингера 6-3 та 7-6. Також далі грає Домінік Тім, який знищив Михайла Южного з Росії. Харків представить Україну у фінальному турнірі «Неймар Juniors 5», який цього року вже втретє відбудеться в Бразилії. Харківська команда «Квадр» стала переможцем національного відбору. З березня по всій Україні тривали регіональні турніри, а до Києва на вирішальний приїхали найкращі представники шести найбільших міст. Формат турніру простий. Матч триває 10 хвилин, а грають всі охочі віком від 18 до 25 років. 5 гравців на полі і жодних воротарів. У фінальному матчі зійшлися дві команди, які у фінальному відборі не пропустили жодного голу. «Квадр» та «Гранд Тех». У фіналі теж голів не було, а чемпіона визначив золотий гол на матчі 1-1. Тож «Квадр» представить Україну на світовому фіналі, який 21 липня відбудеться у Бразилії. Тим часом сам Неймар та його партнери по збірній Бразилії готуються до свого наступного матчу на Мундіалі проти Коста-Рики у незвичній обстановці. Тренер дозволив прийти на заняття дружинам футболістів та ще й взяти із собою дітей. Звісно, що малечі було нудно на трибунах, і діти гравців швидко склали компанію своїм татам на полі, перетворивши тренування на справжній дитячий садок. Трирічний син Марсело Ліам, наприклад, вправно відпрацьовував пас в один дотик. Втім, любов до звичних заводок перемогла, і він переключився на іграшки матріошками із сином іншого гравця Данилом. Щоправда, останній сидів на місці недовго, вже за мить тренував ведення м'яча ногами, а згодом вже подружився із Казиміро та його донькою, хоча не настільки, щоб ділитися м'ячем. А наостанок дітки аж ніяк не за призначенням використали тренувальний інвентар. В наступних фактах Анастасія Мазур буде без своєї малеші, але буде на що подивитись, обов'язково не пропустіть. Обов'язково дочекайтеся, буде багато цікавого. Усі новини на нашому сайті, адреси зараз на ваших екранах. Гарного дня і до зустрічі о 12:45. На все добре.